Минулої доби діагноз коронавірус підтвердився у 79 жителів Одеського регіону. Летальних випадків не зафіксовано. У той же час побороти недугу змогли 749 осіб. Продовжується також і вакцинальна кампанія. Минулої доби щеплення від коронавірусної інфекції отримали 1170 людей. За минулу добу у нас 1170 вакцинованих, 2000-3000 людей ми будемо спроможні провакцинувати, тому що всі бригади сьогодні підготовлені до таких масових вакцинацій. Сьогодні у нас Южненська бригада готується, місто Київ проводить навчання. Вчора була Ізмаїльська, і так кожного дня ми будемо проходити навчання щодо великих вакцинацій. Нагадаю, в неділю в Одесі відкриють ще 3 пункти щеплення проти коронавірусу – у торгових центрах «Мегадом» та «Фонтан Скай», а також в школі номер 15. Пункти будуть працювати з 9 до 17 години. У Центрі громадського здоров'я зазначили, що сімейні лікарі повинні заздалегідь попередити та запросити людей на вакцинацію. Щеплення робитимуть препаратом китайського виробництва «Коронавак». Також спеціалісти нагадують, що при собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. На эти выходные заявили готовность город Одесса 3 центра вакцинальных, 2 на территории торгового центра, 1 на территории школы и 3 в городе Измаиле. Возрастная категория прерогатива 65+. При наличии большого желания человек пришел, он допускается к вакцинации.